1000 years later. Ну що ж, привіт, дорогі глядачі, ти на каналі Розпаковки, і у нас сьогодні ще посилочка ось така малесенька, тонесенька з AliExpress. Тому підписуйся на канал, став лайк та коментуй внизу під відео, а ми починаємо розпаковочку ось такого маленького, маленької посилочки, маленького товарчика. Так, тут надріжем. Як нам краще її надрізати, щоб не порізати. Ось так ми його легенько вскриємо. І подивимося, що там всередині. Так, всередині чекає ось така. Вау, там ще дивіться, ще щось. Браслетик нам ще продавець поклав якийсь такий амулет. Це як бонус додатковий, листочок, так, які руки чомусь. Так, це якась, напевно, прикраса на руку, напевно, так от, на зап'ястя тут вішається, так, і зав'язується якийсь як оберіг, напевно, з таким зелененьким листочком. Бонус від продавця. А це, друзі, це, я вам зараз розкажу, що це таке. Воно все, бачите, таке в пудрі. Це, одним словом, ви надягаєте на ногу. Ось так от, на ногу, на пальці. А це йде під ступню. Так, я витру зараз руки, чорні, чимось замащені. Якщо ви страдаєте від натоптищів на нозі, на носку саме, ось це така от мігенька подушечка, вона невеликої товщини. Ось тут можна побачити, десь міліметра 3, напевно, товщини. І ось так от ви надіваєте на пальці. Ось це великий палець, це середній і це 3 малих. Ось така вона від натоптищів, така гумка. До речі, забув сказати, яка її ціна. І ціна її... $1, друзі, $1, ну, здається, я за неї дав $2, десь в районі, точно не пам'ятаю, зараз десь тут скрін прикріплю, і подивитися, як, скільки я саме за неї дав. Ну що, зараз прикріплю ще фото з ним на одягнену ногу, і ви подивитесь, як воно все виглядає. Ну що ж, ось таке вийшло зовсім коротеньке відео, як ви бачите. В принципі, ось такий товарчик, дуже класний, м'ягенький, прям такий ніжний-ніжний. Ви знаєте, дуже комфортно в нього, коли одягнувся. М'яко-м'яко, і ось такий ще бонус від продавця, браслетик, якийсь оберіг з таким листочком. Тому, друзі, ось таке відео. Всім дякую за перегляд, ставте пальці догори. Всім дякую, до нових зустрічей, пока!